На календарі 15 травня традиційно у цій порі з вами говоримо про найважливіші події краю. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Впродовж наступних 30 хвилин говоримо із вами про наступне. Сесія Ужгородської міської ради. Важливі питання для міста. Засідання громадської ради. Прийняті рішення. Не дочекалися ремонту. На Іршавщині люди самостійно ремонтують дороги. Дороги на Міжгірщині. Стан покриття. Хто найсильніший? У Тячеві відбулися змагання зі змішаних бойових мистецтв. КВН шкільної ліги. Свято сміху у Рахові. Веселка на Тисою. Фестиваль народної пісні. Ні виборам по законам Януковича. Саме під таким гаслом в Ужгороді відбулося мирне зібрання представників політичних сил. Хотілося б нагадати свого боку, що в першу чергу, що коаліціанти, які були вибрані у 2014 році, одним із пунктів у них було це прийняття цього закону, який навіть, по-моєму, якщо я пам'ятаю, там був у них дедлайн до якогось там вересня. Під тиском організацій, партійних організацій, громадськості, я думаю, що ми зможемо добитися до цього, що заставити коаліцію виконати. Ми будемо старатися довести суспільству, що ті, хто бере владу, ті, хто бере відповідальність, повинні відповідати за свої слова і виконувати те, що обіцяють. Вимагають ухвалення виборчого кодексу, що передбачає волевиявлення за відкритими списками. У першому читанні Рада проголосувала за проект. Чекають активісти прийняття закону в цілому. Відтак сформулювали відповідне звернення до Верховної Ради, яке передали керівникам краю, аби ті включили документ у порядок денний сесії обласної ради. До нас вийшов очільник краю на наше питання, чи підтримує він нас, чи підтримує він цей новий закон про вибори. Його однозначна відповідь – так. І обіцяв нам, що на найближчій сесії він особисто внесе це питання на порядок денний. Активісти кажуть, вибори за відкритими списками дадуть змогу процесу волевиявлення бути прозорим і значно зменшать прояв корупції у виборчому процесі. Варто додати, що подібні акції відбулися по всій Україні. На мітингах планують збиратися, доки народні обранці не ухвалять виборчий кодекс з відповідними змінами. Юлія Тимошенко закликала Раду стати на захист українців і припинити вакханалію з цінами на газ. Батьківщина вимагає негайно створити в Верховній Раді тимчасову слідчу комісію щодо розслідування корупції НАК «Нафтогаз України». Про це лідер фракції Юлія Тимошенко наголосила під час виступу з трибуни у Верховній Раді. Крім того, що піднімається на 65% ціна на газ для людей, що є просто вже знущанням. Це є просто вже якимось божевіллям. Вони ще і всі гроші, які у вигляді прибутку сформувалися від торгівлі газом, вони сконцентрували на НАК «Нафтогазі», який не транспортує нічого і який нічого не видобуває. Політику бере на тим, що парламент фактично усунувся від виконання своєї головної функції – бути захисником інтересів людей та національних інтересів України. Тимошенко поінформувала колег, що згідно з фінансовим планом НАК «Нафтогаз України», уже влітку ціна на газ для населення може бути збільшена на понад 60% і складатиме 11 тисяч гривень за тисячу кубічних метрів. Питання щодо проблемних територій під'їздів до окремих навчальних закладів міста – про це говорили в Ужгороді на черговій сесії міської ради. Ну і, звісно, не обійшлося без згадки про генплан та облагородження місцевого стадіону «Авангард». На засіданні була й моя колега Тетяна Легеза, яка розкаже про все розлогіше вже в наступному сюжеті. На сесії Ужгородської міської ради знову людно. Містяни прийшли домогтися ремонту під'їзної дороги до місцевих шкіл номер 12 та 15, а також садочка номер 8. Жителі нарікають, що в негоду дістатися до навчальних закладів просто неможливо. У міській раді обіцяють до 1 вересня вирішити цю проблему. Було дано доручення міським головою Рідною департаменту міського господарства. Вони готують всю необхідну документацію для того, щоб даний вид робіт міг бути зреалізований до 1 вересня цього року. Зі слів жителів Ужгорода, плачевна ситуація щодо п'ятиповерхівки по вулиці Собранецькій. Ужгородці просять профінансувати ремонт будинку, де, зі слів мешканців, з моменту його здачі в експлуатацію жодного разу не провели капітальний ремонт. Не лише дах, коли розсипається там крівля, залиті стелі п'ятиповерхів. Ці мешканці, які знаходяться на п'ятих поверхах, запрошували мене, кажуть, подивіться, стіни мокрі, чорні, кожен день, тобто кожен рік роблять ремонт, а ці стіни чорні, проводки, мокрі.
Ну і не могло не прозвучати питання генерального плану міста. До нього головний архітектор Ужгорода пропонує внести деякі корективи. В межах вулиць проспекту Свободи, Марії Заньковецької, Вільма Шерковича, Перемоги. Суть в тому, що мешканці не приймали участь в громадських слуханнях, хоч ми тут повідомляли, і не погоджувалися з тим, що так розподілена територія. Після всіх узгоджень ми пропонуємо внести зміни в детальний план. Мер запропонував не скасовувати генеральний план, який вже затвердили, а внести деякі корективи. Окрім цього, як запевняє Богдан Андріїв, міська рада працює над затвердженням містобудівної документації стосовно створення на базі стадіону «Авангард» футбольної академії. І вже через ОДА подали проект до Фонду регіонального розвитку для облагородження стадіону. Будівництво сучасного і бігової доріжки, яке дасть у разі її побудови, яке нам дасть можливість приймати змагання як українського рівня, так і міжнародного рівня. Ми матеріально підтримуємо КП комунальне підприємство «Авангард» для того, щоб зберегти стадіон в такому виді, як він є зараз. Згідно проєкту, який нам пропонують наші угорські колеги, це будівництво нового штучного майданчика на штучного покриття. Для реалізації цього проекту передбачається фінансування у розмірі понад 7 мільйонів гривень. Роботи будуть виконувати у три етапи. В поточному році з міського бюджету на проведення робіт планують виділити 1 748 000. З інших джерел ще понад півмільйона гривень. Також депутати підтримали приєднання міської ради Ужгорода до Асоціації органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати Україна». У Тячеві відбулося засідання громадської ради. Обговорили найактуальніші питання у районі. Це дороги, ситуацію зі сміттям, а також створення природнього заповідного фонду на Тячівщині. Про ці проблеми та шляхи їхнього вирішення у сюжеті моїх колег далі. Найактуальніша проблема, яка вже давно потребує вирішення – це стан автошляхів у районі. Фінансування – ще одне болюче питання. Проте голова Тячівської РДА каже, хоч і поступово, та все ж намагаються ремонтувати дороги, а подекуди навіть будувати нові. На всі дороги є частково виділені кошти, щоб ми могли розпочати. Невелика частинка з Нижньої Апші до Середнього Водяного, на наступний тиждень ця дорога вже буде зроблена. З Калин до Водиці, там туди, на Рахівський район, і дорога робиться, але там буде не асфальтне, а гравійне покриття, біле, як називають дорожники. Але вона буде зроблена, нормальний проїзд, щебеневий, який може проїхати буде поки що. Ну, там взагалі дороги не було. Окрім браку коштів, часто зіштовхується із проблемою неякісного дорожнього покриття. В Углі такі були факти, де незадовільний якість робіт і в Бедевлі. У Бедевлі Углі виправлено, але факт в тому, що хотів наголосити на тому, хто здійснює технічний нагляд за виконанням робіт. Після питання доріг району перейшли до ще одного болючого – ситуації зі сміттям. Основна проблема – куди вивозити непотріб. Є на сьогоднішні два моменти такі сміттєзвалища, які приймають централізований це вивоз сміття. Але без, скажімо, побудови заводу сміттєпереробного ми це не вирішимо. Сміттєпереробний завод уже давно функціонував би в районі, проте усіх інвесторів зупиняє відсутність зеленого тарифу. Інвестори, ті, що приходять, вони всі цікавляться, є зелений тариф чи немає. Його немає і вони не хочуть нічого робити. Насамкінець члени громадської ради обговорили створення природньо-заповідного фонду на Тячівщині. Учасники робочої групи вже провели певні роботи для того, аби такий заповідник функціонував у районі. Підготовлені наукові обґрунтування, в участі яких прийняли найвідоміші вчені України. З нашого боку обстежені всі території, які ми запланували обстежити, зібраний фактичний матеріал, гербарії, визначені ті рослини, які занесені до Червоної книги України. На початку червня відбудеться і сесія Тячівської районної ради, на якій триватиме робота із вирішення цих та інших проблем у районі. Двох підозрюваних у підриві офісу КМКС в Ужгороді залишили під вартою ще на 2 місяці. Відповідні ухвали почергово ухвалив суддя Ужгородського міськрайонного суду. Згідно з цими рішеннями, затримані підозрювані у організації підриву офісу КМКС в Ужгороді вночі 27 лютого Володимир Кондратенко та Олександр Білобородько проведуть під вартою ще 2 місяці, до 2 липня включно, допоки триватимуть подальші слідчі дії Служби безпеки України. Зауважу, що, як значиться, у рішеннях суду в ході цієї резонансної
кримінальної справи, захист підозрюваних вимагав змінити запобіжний захід для них на домашній арешт або особисте зобов'язання. Однак суд у цьому проханні захисту відмовив. Додам, що у цій справі фігурує ще двоє підозрюваних, яких досі шукають. 13 травня до поліції надійшло повідомлення про виявлення у річці в урочищі Закібза тіла чоловіка, біля якого є мотоцикл. На місці аварії слідчі міжгірського відділення поліції встановили, що 51-річний місцевий мешканець не впорався з керуванням та з'їхав на мотоциклі до річки. Потерпілий помер на місці аварії. Наразі правоохоронці розпочали слідство за цим фактом. У поліції призначили ряд експертиз, за результатами яких має бути визначена причина смерті чоловіка та встановлені обставини аварії. За фактом аварії розпочато слідство, яке наразі триває. Тривала спека у поєднанні з людською недбалістю при користуванні відкритим вогнем та відвертим нехтуванням правил пожежної безпеки призводять до виникнення пожеж не лише в природних екосистемах, а й на території сміттєзвалищ. Так, днями виникло загорання на звалищі твердих побутових відходів у місті Свалява. І невдовзі ж загорілося сміттєзвалище в місті Рахів. В обох випадках пожежі вдалося ліквідувати на початковій стадії, не дозволивши вогняній стихії набрати обертів та призвести до справжнього екологічного лиха. Адже процес згоріння на полігонах твердих побутових відходів супроводжується рядом отрут і токсинів, які можуть згубно впливати не лише на людський організм, а й завдають непоправної шкоди природі. Усього з початку року на території області вже зареєстровано 275 пожеж на відкритих територіях загальною площею понад 243 гектари. Вже цього тижня повинен розпочатися ремонт однієї з найбільш проблемних доріг Іршавщини – Іршава-Довга. Принаймні, в цьому запевнив голова районної адміністрації. Та поки роботи ще не розпочалися, хтось вирішив самотужки засипати великі ями камінням. Та чи вирішило це проблему – дивіться далі. Загально прийнятими для всіх водіїв правилами дорожнього руху на цій дорозі не керуються. Аби не потрапити у велику яму, кермувальники нерідко змушені виїжджати на сусідню смугу та узбіччя. В такому жахливому стані автошлях Іршава-Довге вже багато років, кажуть місцеві. Нема слів, немає слів за цю дорогу. Вже багато раз перекривали. Дорога жахлива. Жахлива машина, грабиш цими ямами. Що тут скажеш? Все видно. Це цілий участок такий важкий, туди аж до Довгого. Там взагалі жах. Все, хто розуміє, нові деталі на Volkswagen 4. Вон, на два боки. Повністю в зборі. Що ще казати? Я сам працюю в Іршаві, і це кожен день. Якби хтось поїздив, вже вроді би там обіцяють нам після 20 травня будемо бачити. Ну там же вони серйозно взялися. Їхати до села Довге потрібно дійсно довго, жартують тутешні. На шляху ям та вибоїн більше, ніж асфальту. Хоч відремонтувати цей автошлях обіцяли вже неодноразово. Втомившись від бездоріжжя, хтось ось таким чином вирішив ремонтувати дорогу. Великі ями просто засипали великим камінням. Це навіть важко назвати гравійно-щебеневою сумішу, але, як бачимо, такий ремонт зовсім недовговічний. Хто вирішив латати дорогу таким способом, водії не розуміють. Кажуть, такий ремонт ситуацію не виправить. Камні острі, вони ріжуть резину так. Це нерозумно. Це хтось же висипав, воно коштує той щебінь просто. Тим часом в районі запевняють, проєкт на ремонт цього шляху розроблений вже давно і у найближчі дні вже повинні розпочатись роботи. На сьогоднішній день вже розроблений проєкт. Ця дорога є обласного значення, підпорядковується області. Зроблений проєкт, проведені тендерні процедури і на сьогоднішній день вже пройшли всі прозоро, весь алгоритм дії вже всі з цим проєктом вже осуществлений, на сьогоднішній день визначений вже переможець, і, відповідно, я сподіваюся, на цій неділі вже будуть приступатися до виконання ремонтних робот. Вот, це буде поточний середній ремонт. Оновлювати дорожнє полотно будуть великими шматками. Ямковий ремонт тут робити недоцільно. За словами голови РДА, цього тижня тут вже має бути і техніка. Будут сходить фреза, будут убирать все эти ямы, которые на сегодняшний день там нашлись, подготовительные работы, то есть подготовка к укладке уже самого асфальта. Ну и, соответственно, это пыльный период времени, потому что работы немало. Это и почистка самих канав возле дороги, соответственно, водоведведение. Вот, ну и потом уже сама застилка самого уже асфальта. Вот, я думаю, что в течение двух месяцев, если все сложится и погода будет давать возможность финансования, вовремя будет приходить, то я думаю, что мы эту дорогу закроем уже полностью. І знову про дороги, точніше про бездоріжжя. Міжгірщина – туристичний край, який відвідують щороку тисячі туристів. Але пам'ятають вони дві речі – мальовничу природу та ями на шляху до неї. Який стан дорожнього полотна наразі, знає моя колега Ірина Ковальчук.
Дорожнє полотно вкрите ямами, як решето. Це автошляхи Міжгірщини. Якщо повернути з траси Київ-Чоп, то Воловеччиною їхати можна. А от від знаку Міжгірський район і вглиб краю дороги в жахливому стані. Поруч з позначкою «Міжгірський район» символічно стоїть знак «Ями на дорозі». І справді до самого райцентру СМТ Міжгір'я вибоїн не меншає. Дуже погані дороги. Крім шуток, мене просто що знімають мене і так далі, це погані дороги. Тут, з своєї сторони, на Міжгірщині, у нас хоча в Воловеччині, хоча ямочні роблять, а тут нічого. Буквально нічого, ми на Міжгірщині взагалі нічого не роблять. Проблематично, звісно, бо ями були такі набиті, але тяжко, важко, їздимо помалу. Ремонтують, так там йдуть з тої сторони сюди, вверх ремонтують дорогу. Я так їхав знизу, десь в районі Єзок було, сюди йшли в цю сторону. Такий стан доріг дошкуляє місцевим жителям та відлякує відвідувачів краю. А Міжгірщина – туристично привабливий регіон. Щороку тисячі туристів після візиту пам'ятають дві речі – мальовничу природу та ями на шляху до неї. Ніяк. Вони відсутні. Я вам скажу, і в Києві є містами не краще, але якщо в Києві немає, чого на ваші дороги грішити тоді. Ну, але місцями є дороги навіть. Якщо держава візьме на себе інфраструктуру, а це наші дороги, які ви бачите, ви їздите кожен день ними, їх просто нема, то все інше на себе візьме підприємець. Навіть не підприємець, навіть місцевий житель, який проживає у цьому місці. Я не говорю за Пилипець, я говорю взагалі за нашу область. Бо ви те саме, що тут, я думаю, що так само на Рішавщині, так само на Вінградівщині. Всі будуть казати, що от дайте нам дороги, це інше ми самі можемо зробити. Якщо ями на сільських дорогах місцеві попідсипали самотужки, то ремонт автошляхів районного та державного значення – прерогатива районної влади та облавтодору. У Міжгірському районі вже почався ямковий ремонт, ну от потрошки-потрошки підходять сюди. Я думаю, що і тут так само зроблять ямковий ремонт. Ви ж знаєте, що кошти на Закарпатську область виділяються найменше, мабуть, по всій Україні, якщо Львівська область, Франківська. Там все це пороблено, причому не ямковий зроблений ремонт, а капітальні дороги, то у нас є заборгованості по цьому питанню. Навіть у нашій сільській раді є за минулий рік заборгованість перед райавтодором десь 270 тисяч гривень. Вони подали зараз на нас в суд. А з таким питанням, мабуть, треба звертатися до керівництва. Ну, ви ж бачите, і дороги перекривають, люди не терплять це. І не тільки в нашому районі, а й в інших районах. Це треба звертатись до керівництва країни. Обіцяли, що турки в цьому році дійдуть майже до Міжгір'я. Ну, але поки що вони стоять. Мабуть, є певні якісь там у них фінансові проблеми. Ну, ви ж бачили, нижні ворота до Воловця. Вони зробили цю дорогу, а далі стоять, тому що мали б робити далі від Воловця і до Міжгір'я. Ця дорога спланована. Тендери вигнаті, але ну, поки що не працюють. Причин ми не знаємо. Закарпатський ЧОП серед міст лідерів, де продано найбільше залізничних квитків у міжнародному сполученні. Упродовж першого кварталу 2018 року в міжнародних касах Укрзалізниці було оформлено 89 445 проїзних документів. Про це повідомив виконуючий обов'язки голови правління ПАТ Укрзалізниця Євген Кравцов. Це перевищує показники аналогічного періоду минулого року. Тоді було продано через міжнародні каси 75 502 квитки, розповів Кравцов. Він також додав, що найбільше проїзних документів у міжнародному сполученні продано на вокзалах Львова, Чопа, Києва, Одеси та Хмельницького. Укрзалізниця оголосила тендер із закупівлі 54 пасажирських вагонів з прогнозованою вартістю 1,5 мільярда гривень. Відповідна інформація розміщена на порталі «Прозоро». Заявки для участі в конкурсній процедурі приймаються до 14 червня. Тендер розділений на 4 лоти. В рамках першого компанія хоче придбати 21 купейний спальний вагон. В наступному – 20 купейних спальних вагонів типу СВ. Третій лот – 11 купейних спальних вагонів з купе начальника поїзда. Четвертий – два купейних спальних вагона для використання на міжнародних рейсах. Всі пасажирські вагони повинні бути поставлені до кінця поточного року. У пункті пропуску Ужгород-Вишня-Нємецька буде тимчасово припинено рух вантажівок у зв'язку з проведенням Дня добросусідства. 26 травня 2018 року буде тимчасово припинено рух вантажного транспорту з 12 години ночі до 20 вечора. Перевізники, які планують перетинати українсько-словацький кордон, можуть скористатися послугами інших пунктів пропуску, які працюватимуть у звичайному режимі. Детально про режими роботи пунктів пропуску можна переглянути на сайті Закарпатської митниці ДФС. Закарпатські зарплати порівняли із середніми зарплатами по Україні.
За інформацією Державної служби статистики України, середня зарплата українців в 2018 році виросла з 7 711 гривень у січні до 8 382 гривень у березні, майже на 9%. Як випливає з цифр, оприлюднених Держслужбою статистики України, області лідери за ці три місяці не змінилися. Мешканці Києва заробляють в середньому 13 388 гривень, Донецької області – 8 927 гривень, Київської – 8 390 99 гривень, Дніпропетровської – 8 387 гривень, а Запорізької – 8 336 гривень. Відносно Закарпаття, то тут середня заробітна плата складає 7 487 гривень. Вперше у Тячеві відбувся чемпіонат України зі змішаних бойових мистецтв, в якому взяло участь близько 200 бійців із 15 областей України та із-за кордону. Діти віком від 10 років і старше, а також вікова категорія 18+. Всі вони боролися за звання кращого за олімпійською системою. Як спортсмени демонстрували свої навички та хто став кращим, знає моя колега Вікторія Василинець. Вперше у Тячеві за сприяння міської влади відбувся чемпіонат України зі змішаних бойових мистецтв за версією UFMMA, в якому взяло участь близько 200 бійців із 15 областей України та й за кордону – Словаччини. Серед українських областей учасниць – Закарпатська, Тернопільська, Івано-Франківська, Київська, Одеська, Рівненська. Відкритий чемпіонат України по UFMMA. UFMMA працюють діти з 10 років до 18 і 18 старше по олімпійській системі. На виліт. Програв виліт. По категоріях, виходить, б'ються між собою 10-11, 12-13, 14-15, 16-17. 18+, то вже йде друга категорія, більш як опитніше. Ну, старші, доросліші, їх ніхто не буде пускати з дітьми. Основная цель наших соревнований – это дать возможность любителям, спортсменам, которые не выступают на профессиональном ринге, попробовать свои возможности в равных условиях. Для Андрія Зрівного це перші змагання. У поєдинку переміг суперник, однак юнак не засмучується. Навпаки, готовий до розвитку у цьому виді спорту. Я займаюся футболом, баскетболом любив. Це не моє. Рішив піти сюди на бойові мистецтва. І трошки хотів виступити. А так тут сильно, я хочу завоювати і стати чемпіоном. Але до цього ще довга є дорога. Але будемо тренуватися, будемо вигравати. Іди до того, буду досягати своєї мечти. Аділ, уродженець Азербайджану, змішаними бойовими мистецтвами займається ще із 5 років. Спортсмену 19. На чемпіонаті змагався у віковій категорії 18+. Достойно витримав усі три раунди і здобув перемогу у поєдинку. Дуже сильні спортсмени, гарний вид спорту, який розвиває характер, волю до перемоги. Я хочу передати великий привіт моєму тренеру Якименко Володимиру Січчу за те, що він мене тренував, підтримував, батькам, всім друзям. Дуже гарний суперник, тим паче лівша, дуже незручний, але слава Всевишньому, я отримав перемогу. А 12-річний Даніїл 7 років у спорті. Багато тренується і на змаганнях викладається наповну. Однак на чемпіонаті такого рівня хлопець вперше. Своє майбутнє також пов'язує із бойовими мистецтвами. Це було дуже важко. Я в першому бою думав, що програв. Думав, що буде ще один бій, четвертий. Але повезло. Бій він мене переігрував, але в третьому раунді я в ударки його перебив ловкіками і двоєчками забив його. Судді спостерігали за поєдинками, аби не було жодних порушень ні на майданчиках, ані в клітці. Переможці визначали за певними критеріями та правилами. Есть определенные правила, по которым оценивается каждый поединок. То есть судьи оценивают боковые, нанесенные технические удары ногами, руками, коленями в корпус, проведенные бросковые техники, болевые, удушающие приемы. По сумме трех раундов потом выносится вердикт об определении победителя. Если в течение трех раундов кто-то закончит поединок досрочно, то есть либо ударом, либо броском, либо заставит своего соперника сдаться, значит это чистая победа и спортсмен победил, проходит дальше соревнования.
У фіналі зустрілися вже кращі бійці. Усі бої були запеклими, видовищними та безкомпромісними. До складу збірної команди Закарпаття увійшло 54 спортсмени. Загалом збірна здобула 11 перших місць, 9 других і 5 третіх. Відтак у результаті посіла перше командне місце. Власне, наступного дня бої відбулися вже серед професіоналів. Бійці боролися за титул чемпіона України за версією раут WWFC. UF MMA – це аматорська, і WWFC – це, виходить, як професійна ліга. Чемпіоном України та володарем поясу раут WWFC став киянин Тимур Рагімов. Він має нагоду поборотися за звання чемпіона світу вже на початку літа у Києві. Вперше в Рахові відбувся КВН шкільної ліги. У так званих змаганнях з гумору за Кубок міста боролися 4 команди – представники 4 загальноосвітніх шкіл. В результаті перемогли найкращі. Однак кожен грав достойно і був гідним суперником. Клуб веселих та кмітливих Рахова бачила моя колега, тож розкаже більше. Популярна естрадна інтелектуальна гумористична гра відтепер і в Рахові. Наразі до клубу веселих та кмітливих увійшло 4 команди, представники 4 загальноосвітніх шкіл. І так у так званих змаганнях з гумору за Кубок міста вони і боролися. Христос воскрес! Наш жанан поліції на ньому Станіслав Макарович. Татун, причина причин. По-перше, ви підрізали фуру з пивом. По-друге, їдете направо, а поворотники чомусь наліво. А по-третє, потрібно їхати з вімкненим світлом. А що, нема світла чи що? Світло повинно світити ззовні, а не всередині. Водійські посвідчення пред'явіть. Боротьба на сцені створила для рахівчан неабияку атмосферу. У залі лунали оплески, присутні були в захваті від побаченого та почутого. Відчували, що кожна команда має свою групу підтримки. Враження неймовірні, все було дуже класно. І сам зал нам допомагав, вони нам аплодували, що все дуже класно. Емоції неймовірні. Для нас це перше таке нове, щось нове. В школі це зовсім інше, там виступи. А тут інша атмосфера, більше людей. Це захоплююче, участь важлива. Хвилювання, але коли тебе підтримує команда, то все проходить дуже весело. Це було справжнє свято гумору, відкрив його рахівський міський голова. Я щиро вітаю всіх присутніх у цій залі із першою міською шкільною лігою КВН, яку ми зараз проводимо. Ви знаєте, що в КВН грають десятки років. Цю гру люблять, її поважають, її розвивають. Розпочинати нове завжди важко. Але те, що дається важко, по-особливому цінується. Відтак Рахівська міська рада виступила головним організатором КВН «Шкільна ліга». Це перша шкільна ліга КВН. В виступі беруть участь тільки команди із загальноосвітніх шкіл міста. Велике спасибі всім командам-учасницям. Особливо, звичайно, велике спасибі 11-класникам. При напружений графік підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Вони відгукнулися, взяли участь і належним чином підготувалися. Змагались гравці в 4 конкурсах, як уже заздалегідь підготовлених, так і в імпровізованих. Це привітання, розминка, творчий конкурс і домашнє завдання. Перше проводимо КВН в місті Рахові. Насправді дуже потрібно для молоді, для діток проводити якісь креативні творчі зустрічі. Конкурс «Розминка» були, вони задавали собі імпровізовані запитання і на них відповідала інша команда. І мені здається, це найбільш актуальний конкурс, тому що він імпровізований і це найбільше, тут треба включати теж рівень культури, мистецтва і знань. Задоволення від гри отримали не лише глядачі, а й самі учасники. Свої таланти на сцені вони розкрили наповну. Номери виступи команд учасниць оцінювало журі, щоправда, за певними критеріями. Ми намагаємося оцінити діток всіх, щоб врахувати їхню кмітливість, креативність, сміливість і, звичайно, рівень культури. Власне, всі команди показали хороший результат, однак переможця таки визначили. Ним стала команда «Гуцульська торба». Друге місце розділили 2 команди – 13-й район і «Дівдем», а третю сходинку посіла «Шафа». Цінні призи та подяки від Рахівської міської ради отримали всі учасники та ініціатори гри. Кубок міста отримав переможець.
У Хусті відбувся традиційний 12-й міжнародний фестиваль сучасної та народної пісні «Веселка над Тисою», у якому взяло участь близько сотні виконавців з Молдови, Румунії, Грузії, Угорщини та різних куточків України. Стартував фест 11 травня, мав два конкурсні дні. А в неділю 13 числа підбили його підсумки гала-концертом та церемонією нагородження найкращих. Більш докладніше вже за мить. Відомий міжнародний фест сучасної та народної пісні «Веселка над Тисою» 2018-го стартував з власного гімну, який виконали у дуеті володарі гран-прі різних років – Шмагі Тигеашвілі і Цино Балох. Цей фестиваль дуже дає великий опис, в першу чергу. Во-вторых, удовольствие, знакомство з різними людьми, з членами журі, знакомство з конкурсантами. Це найбільший фестиваль в Закарпатській області. «Веселка над Тисою». На відкриття 12-го пісенного фестивалю завітали і гості, аби привітати рекордну кількість учасників. Є представники журі з Молдови, є представники журі з Білорусі. Дійсно, надзвичайно приємно, що у місті Хуст чергове такий захід проводиться, і ви бачите, який хороший рівень виконавців зараз присутній на конкурсі. «Веселка над Тисою» має цікаву історію відрізком у десятки років. Однак основна її мета незмінна. Найголовніше – це популяризація української пісні на світовому рівні. Це найбільше те, щоб кожне слово, кожна нота була почута в нашій країні, щоб ми і надалі були з одною з найспівочіших націй світу. Загалом конкурсантів різної вікової категорії близько сотні, а приїхали вони з Молдови, Румунії, Грузії, Угорщини та різних куточків України – Києва, Київської області, Харкова, Львова, Львівської області, Кривого Рогу, Миколаївщини, Івано-Франківщини, Хмельниччини та Закарпаття. Слово найменшому учаснику – 5 років, а найстаршому – більше 18. Серед співаків-конкурсантів – і соло-вокалісти, і дуети, і ансамблі. Професійно я займаюся з 7 років, і вже 5 років я направляюся в цьому напрямку і працюю над собою. Насправді, я вам хочу сказати, що у мене вже понад 70 фестивалів, їх всіх перелічити просто зараз тут неможливо. Я займаюся професійною музикою 4 роки. Звісно, не вперше, я вже брала участь в цьому конкурсі, і це вже… Четвертий раз. Займаюся музикою з 5 років і, чесно скажу, живу музикою. Ну, не можу, я десь йду або їду, я слухаю завжди якусь музику. Для мене це от життя просто. Фестиваль тривав 2 дні. Першого конкурсного дня у півфіналі кожен учасник виконав по 2 пісні. Перша – світовий хіт на вибір, друга ж обов'язково україномовна. Найкращі виконавці потрапили до фіналу. Відтак наступного дня відбувся другий конкурсний день, де фіналісти вже співали по одній пісні українською. Для сучасного виконавця сучасної пісні, якщо ми говоримо про популярну музику, так звану естраду, то це комплекс, де дитина повинна не лише співати класно, але й повинна ще вміти рухатись, вміти передати зміст пісні. Це вже акторська майстерність. І що головне в виконавці? Це щирість. Вірю, не вірю. Бажання співати. Якщо мають бажання всі довкола, мама, там, керівник, якому цю дитину віддали, то це абсолютно нічого не дає тій дитині. Найперше має бажання виявити сама дитина, щоб дитина від цього, що вона нам несе зі сцени, сама отримувала задоволення. Оце саме головне, що береться до уваги, коли дитина починає. Бо ж всім відомо, що такі діти – це початківці, вони тільки починають. Щодо проведення подібних заходів, то це хороший старт у музичній кар'єрі. Завершальним акордом фесту стала церемонія нагородження на головній сцені міста. Цього року володарка гран-прі – киянка Ніна Козачук. Опісля відбувся і гала-концерт «Веселки над Тисою» за участі відомого українського гурту «Толока» та переможниці 8-го сезону вокального телешоу «Голос країни» Олени Луценко. На Закарпатті оголошено штурмове попередження. Очікують сильні дощі та грози. Про погіршення погодних умов попереджають в Закарпатському обласному гідрометеоцентрі. Фахівці зазначають, що по області вранці протягом дня сьогодні та ввечері 16 травня очікуються дуже сильні дощі, грози, місцями сильні зливи, град, посилення південного вітру до 15-20 метрів на секунду. В окремих пунктах шквалисте посилення до 25 метрів на секунду.
Таким було останнє повідомлення випуску, а вже завтра із вами в цій студії говоримо про таке. Допомога медицині, вакцини з Угорщини на Закарпатті, збори громади, дискусії щодо будівництва асфальтного заводу. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на нашому сайті та на сторінках в соціальних мережах. Для вас працював Євгеній Пасічник. Зустрінемося з вами вже завтра. На все добре. Бувайте!